Українські танкісти провели бойове тренування в зоні ООС. Військовослужбовці танкових підрозділів відпрацювали ведення вогню із закритих вогневих позицій, виходу та ведення вогню з вогневого рубежу та рубежу контратаки. Командири навчилися методиці та порядку проведення тренувань резервів батальйонів, полків та бригад. В подальшому подібні тренування, метою яких є підтримання належного рівня бойової готовності резервів, триватимуть в усіх військових частинах. Ці навчання проводяться постійно на постійній основі. Їх мета – це підготовка командирів, які вже потім на місцях своїх, тобто в кожній бригаді, в кожному батальйоні проводять такі тренування. Резерви повинні бути постійно треновані. Військовослужбовець щодня займається підготовкою до тих дій, на які ми завжди очікуємо.